Що ти, Саньок? Ми на половину шляху до Севулі. Що ти? Тулим тяжело, тулим далі. Вовчика, ти що? Мені взагалі я навіть не змочив. Я не знаю, чого ви щось там. Це, коротше, в тіпочка він несе свою кофту, свої штани, зубну щітку і каремат. І каже, там мені байка, типу, ну, можемо йти. А Микола все повністю несе. А, ну і ще Володя несе бумагу. Володя, блядь, я вам кажу.